Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Благодійний мистецький проєкт «Відчуй мене» направлений на підтримку ЗСУ і митців. Сьогодні ми поговоримо про те, як просувається цей проєкт, що цікавого з'явилося з організаторками, авторками цього проєкту. Це Надін Басіч і Наталі Поле, авторки мистецького, культурного та просвітницького проєкту «Поміж Всесвітами». Дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нас. І будемо говорити про те, як взагалі з'явилась така ідея, чому ви започаткували такий проєкт і дуже цікавить людей, чому саме у такий спосіб. Будь ласка, Надія. Добрий день. Дякуємо, що запросили. Загалом, якщо казати, наш такий проєкт, який каже про сексуальне просвітництво, про розвиток емоційності, чуттєвості через такі мистецькі, завдяки мистецьким ходам, це «Поміж Всесвітами». Ми робимо різні заходи, різних форматів. І «Відчуй мене» – це такий серія заходів, якраз направлений на підтримку ЗСУ, тому що у нас була ідея, вже така визрівала. Ми хотіли, думали, як можна тим проєктом, тим, чим нам хочеться займатися, допомогти армії, допомогти нашій країні. От, і ми цей проєкт розвиваємо разом з Наталі і розвиваємо разом з нашими друзями. І була такий момент, ще там до літа до нас підійшла там наша подруга і сказала, що от є таке бажання зробити фотосесію в стилі ню з декількома людьми, зробити її десь на природі. І ми з Наталі такі, так, почекай, можна ж зробити щось більше, щось прикольніше, давай розвинемо це в якусь таку серію заходів. І поступово-поступово ідеї ставало все більше і вирісло от в такий от проєкт з декількох заходів. Угу. Які саме це заходи, Наталі, будь ласка, розкажіть. В нас перший захід був це тренінг. Ми намагалися людям якраз пояснити, чи нормально приділяти увагу своїй сексуальності, взагалі її розвитку. Бо в часи в нас такі, ми все одно відчуваємо зміни в собі, ми частково закриваємося, ми робимо якісь суви, акценти в своєму житті. І ми якраз цим тренінгом нагадували людям, що взагалі це нормально займатися розвитком своєї сексуальності, як вона впливає, в принципі, на наше все життя, що це частина нашої психіки, її не можна просто кудись покласти в коробочку і забути про неї. І якраз ми там розповідали, які можуть бути наслідки по здоров'ю, які це можуть бути хвороби, і що все ж таки треба займатися, і це нормально. Якраз так і називався тренінг «Сексуальність під час війни, чи це окей?». Угу. Як взагалі сприйняли українці? Адже ми розуміємо, що суспільство може поділятися на тих, хто буде за і хто буде проти. І в українській культурі, і в українській ментальності якраз сексуальність у нас завжди присутня була і так є, але ми досить стримано ставимося до цього питання. Тобто ми отак привселюдно не можемо показатись оголеними, наприклад. Так? А ви якраз зробили навіть оця фотосесія, вона показувала, що людина може бути оголеною і сприймати своє тіло нормально. І вона навіть може не привселюдно, а навіть людина одна з іншою, там і чоловіки, і жінки можуть бути оголеними. Тобто це як такий виклик суспільству, як на мене. Ну, частково так, бо, в принципі, розвиток сексуальності – це виклик суспільству. Це доволі табуйована тема. І цей воркшоп, ми спеціально його шукали локацію, яка буде природня, що там буде багато зелені, бо це в нас асоціюється якраз з натуральністю, що також нормалізує і відчуття свого тіла серед цієї природи. Тож це якраз дало такий ключик трошки людям розслабитися, зрозуміти. Ну, бо, наприклад, якщо ми візьмемо якийсь виїзд в ліс покупатися в річці, там, в принципі, всі так само виглядають, просто вони там ще в купальниках.
Тут ми це трошки... ви так заспокоювали моделей, які приходили на фотосесію. І насправді ми на початку ми давали змогу людям нормалізувати себе в цьому стані. Вони спочатку були в ніжній білизні. Це можна було робити. Ми не ставили чітких рамок, прям жорстких. І люди просто самі, коли вони вважали, що вони вже розслаблені, вони готові показати фотографу там своє тіло, вони повністю роздягалися і відбувалася ню-фотосесія. Це взагалі така була робота психологічного характеру, підготувати моделей. Ви цим займалися? Так, так. Так. Насправді, ми вже 8 років вивчаємо психологію, займаємося йогою, а також вивчаємо сексологію і методику, як взагалі навчати людей цьому. Тому, да, є навички, є розуміння, як можна працювати з людьми. І, наприклад, в тих заходах, які проводимо ми, у нас є конкретні правила, конкретні цінності, які ми несемо. Наприклад, для того, щоб створити безпечний простір, щоб людина відчувала себе комфортно і могла відкритися, бо там те, що стосується розвитку нашого тіла, це дуже інтимно. І людина, от, наприклад, да, там 8 оголених людей, це дуже вразливо. І нам треба створити таку атмосферу, щоб люди себе відчували комфортно. І там, наприклад, ми притримуємося того, щоб конфіденційності. Наприклад, якщо людина не хоче розкривати свою особистість, ми це поважаємо. І, наприклад, і воркшоп цей, і зйомка була створена так, щоб люди могли зробили акцент на своє тіло і могли не розкривати своє обличчя. Тобто там можна на світлинах побачити, що у нас зовсім небагато облич. То обличчя показували там, знаєте, найсміливіші, які готові були про це прямо заявити, що я от несу таку цінність і допомагаю, показую іншим, що це не страшно розвивати свою сексуальність і взагалі тіло, воно, да, з самого народження наше і до самого кінця. І його нікуди не дінеш, воно таке є. І оце от якраз про прийняття. От також у нас в наших просторах ми дотримуємося того, що не можна критикувати та осуджувати людей, і це сприяє такій більш відкритості до інших. Тобто, це і про розуміння своїх кордонів, що я можу, на що я там на зараз, в даний момент, на що я згоден, на що я можу зробити, і прислухання до кордонів інших людей. Звичайно, тут всі ці правила зрозумілі, але ж як ставились моделі, як ви їх вибирали? Чи це одразу були ті люди, ці 8, які прийшли до вас, ті, які вже були готові? Ну, справді, ми розуміємо, що хтось хотів обличчя показувати, хтось ні, але все ж вони всі оголені. У будь-якому випадку це ті люди, які прийшли і вже знали, що фотограф буде працювати з натурою у стилі ню. До нас, насправді, на наші заходи, ми так, знаєте, теж слідкуємо за нашою аудиторією, хто до нас приходить, і це люди, які вже працюють над собою, вони вже розвиваються, вони працюють над своєю тілесністю, і вони знали, куди йшли. Ну, тобто вони розуміли, в якій атмосфері вони опиняться. І нам залишається лише їх підтримувати і направляти, і казати, що, ну, там, ми є поруч, там, не знаю, в будь-якій ситуації ми можемо допомогти. Якщо десь некомфортно, ми послухаємо, ми підкажемо, ніхто нікого не змушує. Це абсолютно добровільні кроки. І, власне, так і відбувався відбір. Люди, які зацікавлені, вони до нас зверталися, вони, не знаю, там якісь сумніви нам озвучували, і ми вже з ними працювали. Це от робила більше Наталі, вона спілкувалася, да, з нашими моделями. Ну, по-перше, в нас же був анонс, ми збирали так людей, вони, в принципі, частково розуміли, що відбувається. Після цього просто в нас була як бесіда з кожним з учасників, там більш
розповідалося, що саме буде, і якраз з різною людиною вона озвучувала свої страхи, і там якраз з цієї сторони я їй розповідала, що буде, чого не буде, бо люди різні, вони бояться різного, і якраз через оце таке знайомство з цією бесідою було легко під час якраз воркшопу дивитися на людей і якраз розуміти, де саме їй може бути некомфортно, де саме їй треба, наприклад, захистити, або якраз навпаки, якраз підтримати і дати зробити там цей крок на зустріч собі. Будь ласка, пригощайтесь чаєм. Я хотіла запитати ще з приводу того основного послання, яке йшло за допомогою цієї фотосесії. Що ви несли тим людям, які будуть потім дивитися світлини, які, можливо, захочуть взяти участь у інших заходах, які ви пропонуєте? Ну, виставка в нас така називається «Відчуй мене» і проєкт цей, в принципі, весь. Якраз він спеціально був зроблений з акцентом на те, що там майже немає облич, там багато тіл. І це якраз про те, що ви відчуваєте, коли дивитесь на ці світлини, що це за люди, ви не розумієте, хто там знаходиться, там нема статусів, там нема розуміння, це твій родич, це друг, взагалі незнайома людина, це військовий, це директор, це просто офісний робітник, це мати чи батько. І це не дає нам змогу якраз зосередитися на відчуттях. Що ти відчуваєш, коли ти бачиш настільки багато різних людей з різними фігурами? Як воно тобі відгукується в нормалізуванні твого тіла, твоїх емоцій? Чи взагалі можуть емоції показуватись на нашому тілі? Чи можу я без зчитування емоцій на обличчя побачити, а що ж ця людина на цій світлині мені показує? Бо якраз, якщо пройтись по виставці, там в нас є три групи емоцій. Якщо які? Там перша це ніжність, це така вразливість, друга це об'єднаність, якраз ця єдність, підтримка, і третя це якраз оцей фінальний крок в сексуальність, в еротичність, в сексапільність. Все ж люди оголені досить незахищені. І якраз тут вони об'єдналися, мабуть, щоб показати, що незахищена людина, об'єднавшись, може отримати захист. Загальний. Ну, так я прочитала, принаймні, так? Я думаю, в кожного якась є своя думка і своє розуміння того, що ви показали. Будуть ще лекції. Розкажіть, будь ласка, про них і теж, що це будуть за лекції, хто збирається приходити до вас, чи вже зареєструвалися люди, щоб послухати. Так, у нас вже є реєстрації. Значить, перша лекція – це про оголену натуру в світовій історії мистецтва. Це буде проводити Михайло Новак, такий доволі відомий художник у нас в Дніпрі. Насправді, ми, знаєте, запрошували, пропонували, бо самим цікаво для себе це відкривати, самим цікаво ще поглиблювати знання, і дуже цікаво це підсвічувати людям. І дійсно там на лекції буде цікаво дізнатися про те, як в різні часи було відношення до оголеної натури, причому там да, і мистецької, і натуральної, і як це зараз відбувається. Друга лекція – це якраз розмова з психологами, Євгенією Бутюгіною та Романом Шаповалом, про тілесність та емоції, як наші емоції пов'язані з тілом. Про це наша вся виставка. Ми якраз і робили акцент на тому, щоб нам, знаєте, це взагалі весь проєкт для нас це як експеримент і дослідження, тому що ми продовжуємо зараз, ми на початку слідкували, як це розвивається, ми не ставили якихось очікувань, там, як це повинно виглядати, що це повинно бути, тому що це люди, і це робота з емоціями, і з їхніми тілами, ми не знаємо, як вони відреагують, вони самі не знають. І дійсно дивитися, там, як люди зчитують те, що ми вкладали, там, які сенси та ідеї, як вони щось нове знаходять. Це взагалі в цьому і
не знаю, смак мистецтва. І, значить, на цій лекції, не лекція, це буде відкрита бесіда з психологами, власне, і поговоримо про цей зв'язок, про практики сприйняття свого тіла, як це робити, плюс в ракурсі взагалі реального життя, в якому ми зараз знаходимося, як приймати тіло там з різними травмами і так далі, і як на це реагувати. Бо це такі гострі питання, і так само там, як розвивати свою сексуальність, на що робити акценти. Тобто ці теми ми і підіймаємо. Чи є зацікавленість і віддача від суспільства, чи ви вже отримали відгуки перші? Тому що виставка триває, вона ще буде до 31 грудня, і люди зможуть прийти, подивитися. Можливо, в когось з'явиться вільний час, і напередодні Нового року вони зможуть відвідати ті заходи, про які ви говорите. Будь ласка. Так, виставка проходить, до речі, в будинку архітектора з 10 ранку до 6 вечора, тож приходьте. Відгуки, ну, ми якраз на відкритті вже встигли почути відгуки, і, до речі, дуже цікаво почути відгуки моделей, які побачили себе на світлинах і подивилися якраз на реакцію людей, і просто гостей, які вперше, в принципі, побачили. Бо це дуже приємно, що якраз ми собі на меті не ставили нічого, але ми побачили, як у моделей якраз змінилося ставлення до свого тіла. Вони якраз про цим поділилися, що тепер вони його ще більш нормалізували і більш полюбили. Бо вони побачили, що іншим людям нормально дивитися на такі світлини, вони бачать щось своє, воно їм відгукується, і це така ж така родзинка тепер буде всередині них. Що вони прям частина мистецтва, і вони гарні, прекрасні. Справді, ми ці працювали над роботами, а хто був фотографами? Значить, наші фотографи – це Артем Макеєв, Андрій Нікольський, Володимир Деркач і я. Це прям окрема тема, насправді, роботи з митцями, тому що там, да, ми, як сексологині, секс-просвітниці, маємо на меті своє і там збирали цей захід задля цього, але так само ми і дуже любимо доносити цю інформацію через мистецтво. І оця от підтримка митців, наш проєкт взагалі має декілька прям цілей. Допомога країні, допомога людям в розвитку їхньої сексуальності та емоційності. І оця мистецька частина – підтримка сучасного українського мистецтва і конкретно локальних дніпровських митців. Тому і народилася потім сама ідея виставки і ідея запросити декількох фотографів, щоб вони, у нас як було, да? От у нас було там три блоки емоцій, і ми, як відбувався процес взагалі зйомки, все починалося, у нас так було три підходи. Ми спочатку збирали всіх людей разом, їх занурювали в стани, допомагали там якось знайти оці, от зачепитися за якісь емоційні такі, да, штучки. І вони там починали якось працювати, фотографи за цим спостерігали з різних сторін, а потім вже фотографи мали можливість самостійно попрацювати з моделями в тих станах, в яких вони зараз знаходяться. Ну, знані насправді фотографи і знані митці, які прийдуть читати лекції. Тобто ми вже розуміємо, що проєкт ви з самого початку і до кінця продумали, і добре, якщо прийдуть ще мешканці міста, небайдужі люди, яким цікаво доторкнутися до мистецтва, яким цікаво подивитися і зробити ще щось приємне, корисне для себе, плюс допомогти і митцям, і ЗСУ. Так. Тож, я сподіваюся, що та мета, яку ви поставили, вона буде досягнута, і ви ще поставили цифру, так, сума. Чи вже є гроші, які зібрали, трошки хоча б, скільки вже вдалося зібрати? На зараз у нас 27 тисяч з 90, які, да, потрібні. Ще до 31 грудня є час, тому сподіваємося, що і ця мета також буде досягнуто. Я дуже дякую вам, що ви прийшли до нашої студії, поговорили про проєкт, і хочеться, щоб таких проєктів у нашому місті було більше. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.